Підпис за Трампом. Конгрес США дав добро на чверть мільярда доларів для України. Учитись по-новому українські студенти здобуватимуть освіту просто на робочих місцях. Рольові ігри тривають. Продовження шпигунської історії довкола отруйників Скрипалів. Про все це наступні 25 хвилин. Це новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Вітаю вас. Введення миротворців на Донбас, агресивні дії Росії в Азовському морі та реформування ООН. Такі основні меседжі, які озвучив президент Порошенко з трибуни Генеральної асамблеї організації. Дмитро Анопченко розповість всі подробиці. Понад 20 хвилин англійською, щоб і зал, і західні ЗМІ почули без перекладу. Президент Порошенко виступив у залі Генеральної асамблеї. І цей текст зараз цитують, розбирають, аналізують. Коли для президентського виступу такого рівня готується чернетка, то, як розповідають дипломати, в ній завжди є так звана ООНівська частина, тобто речення, меседжі, слова, які глава держави має вголошувати з трибуни Генеральної асамблеї, і є частина змістовна. У змістовній частині виступу Петра Порошенка були слова про протидію Росії на Азовському морі, про миротворчу операцію на Донбасі і про реформу ООН, щоб країни, які мають право вето, ним не зловживали. Щодо миротворців, президент попросив прискорити формування місії для Донбасу. Це має бути місія із потужним мандатом та широким колом відповідальності, яка сприятиме поверненню миру на українську землю, а не та, що допоможе заморозити конфлікт або закріпити присутність агресора та його поплічників на Донбасі. Найбільшою небезпекою Порошенко вважає ситуацію щодо Азовського моря і заявляє, що метою Росії є його окупація. Незаконно побудувавши міст через Керченську протоку, Росія систематично порушує свободу міжнародної навігації, як для українських, так і для іноземних суден. Такі грубі порушення мають бути припинені як незаконні, у тому числі в рамках Конвенції ООН з морського права. Сказав президент, пояснивши, що дієвим заходом, аби зупинити Росію, має бути посилення санкційної політики проти неї. Одночасно Україна пропонує провести міжурядові переговори, аби узгодити спільний документ, який змінив би правила щодо використання права вето постійними членами Ради безпеки ООН. Якими мають бути наші дії, якщо член Ради безпеки з правом вето використовує його не для того, щоб сприяти міжнародному миру та стабільності, а щоб допомогти собі уникнути відповідальності? Настав час наголосити, що зловживання правом вето – це гальмо, яке заважає нашій організації діяти на повну силу. За словами президента, Росія за допомогою права вето у Раді безпеки допомагає собі уникнути відповідальності, і міжнародна спільнота має чітко продемонструвати, що за порушення міжнародного права потрібно буде відповідати. Ось головна риса сучасної Росії. Їм байдуже. Їм байдуже щодо страждань. Їм байдуже щодо правди. Їм байдуже щодо закону. Вони думають, що їх військова міць та статус в ООН дають на це право. Ми ті, хто має довести, що вони помиляються. Ми ті, хто має змусити їх не бути байдужими. А інакше, навіщо ми тут зібралися? Запитав президент присутніх у своїй промові. А конкретним механізмом притягнення Росії до відповідальності він називає процеси, які Україна вже почала у міжнародних судах. Багато років для різних українських президентів перебування у вересні на Генеральній асамблеї обмежувалося лише Нью-Йорком. Втім, цього разу є ще одна точка призначення – це порт Балтімор неподалік від Вашингтона. В Нью-Йорку були перемовини і дискусії. У Балтіморі Україна отримає військову допомогу. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер». Також напередодні Петро Порошенко особисто зустрівся з генеральним секретарем ООН Антоніо Гутерешем. Сторони домовилися координувати зусилля з метою якнайшвидшого звільнення українських політв'язнів із російських тюрем. А ще президент передав генсеку ООН ноту про розірвання договору про дружбу з Росією. 250 мільйонів доларів так званої безпекової допомоги отримає Україна з бюджету Пентагону на наступний рік. Проект кошторису ухвалив Конгрес Сполучених Штатів. Раніше це зробив Сенат. Гроші виділятимуть на військові навчання, оснащення армії, летальні види озброєння та логістику. Тепер, щоб Україна одержала допомогу, треба тільки підпис Дональда Трампа під документом.
Комітет з іноземних відносин Сенату США визнав Голодомор 32-33 років геноцидом українського народу. Відповідну заяву оприлюднили на офіційній сторінці посольства України у США у Фейсбуку. У дописі, зокрема, зазначили, що ухвалена резолюція засуджує систематичні порушення прав людини, серед них і права на самовизначення та свободу слова, які радянський уряд вчинив проти українського народу. За прийняття документа виступили понад 20 сенаторів від Республіканської та Демократичної партії. Донбас на Сході минула без втрат для українського війська. Російські окупанти 15 разів відкривали вогонь по позиціях наших захисників. Ворог вів прицільний вогонь з потужних мінометів біля Кримського та Гнутового. З БМП противник цілив в районі Лебединського. А по оборонцях Новотошківського на Луганщині окупанти вранці били з зенітної установки. Районна лікарня Кировоградської області опинилася у центрі скандалу. Волонтери та родичі атовця Андрія Максютіна звинувачують медиків у недбальстві. Хлопця шпиталізували ще в неділю у вкрай тяжкому стані. Лікарям знадобилася доба, щоб збагнути. Належної допомоги вони надати не зможуть. Усі подробиці далі в сюжеті. Уже третій день колишній боєць 72-ї бригади Андрій Максютін бореться за життя у Кіровоградській обласній лікарні. Причина – ускладнення після двосторонньої пневмонії. У хлопця відмовляють нирки, печінка, з'явився набряк головного мозку. В такому стані Андрія привезли з Онуфріївки. Там більше доби місцеві медики намагалися стабілізувати його самопочуття. Сказати однозначно, що якби його відправили там через годину до нас, було би краще, я не можу сказати. У такому стані Андрія 120 кілометрів везли по розбитій дорозі з району на старенькому медичному ОАЗику. А ось та сама палата інтенсивної терапії, де йому надавали допомогу районні лікарі. Запевняють, підозра на пневмонію виникла відразу, тому нібито моментально підключили хлопця до апарата вентиляції легенів. Концентратором йому подавався кисень періодично. Надати хлопцеві повну кваліфіковану допомогу в районі не змогли, каже головний лікар. Тому вирішили відправити пацієнта в область. Санавіацію не викликали, мовляв, стан дещо поліпшився. На больові відчуття пацієнт починає реагувати. Ну і, звичайно, пацієнт почав ковтати. Це теж позитивна була ознака. А ось так насправді проходило лікування в районній лікарні. Ці жахливі кадри відзняла волонтер Марина Шляпіна, до якої звернулися рідні. В смислі дають періодично, якщо чоловік задихається, чому періодично дають кислород? Він має постійно бути з кислородом. Це зараз прийде реаніматолог. Я бачила сама лично, як мама, я бачу, що йому тяжело дихати. Я говорю, треба підключити кислород. Ми медсестру не знайшли. Мама пытается сама включить, одеть ту маску. Когда я спросила у главврача, почему Андрей находится не на постоянном кислородном питании, да, она мне сказала, что нет оснований постоянно давать ему кислород. Мама Андрія розповідає, і досі не може зрозуміти, чому до сина так цинічно поставилися у районній лікарні. Температуру не могли ми збити, врачи. Он горел. Надо было кисневую маску одеть. Этого препарата не было в первый день. На второй день принесли такой аппарат, что он и отключался, и пищал. Жінка тримає в руках чеки за ліки, які купила на останні гроші. Ветерану АТО медикаменти мали надати безкоштовно, але сім'ї Андрія у районній лікарні і в цьому відмовили. Шанси на одужання хлопця зараз невеликі, кажуть медики з обласної. Він у вкрай тяжкому стані, але лікарі роблять все можливе для ветерана АТО. Поліна Спасенко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал Інтер. 6 осіб затримала поліція Санкт-Петербурга під час одиночних протестів на підтримку Олега Сінцова. Люди виходили на пікет по черзі, усього їх було 12. Так само, як і Сінцов, вимагали звільнити усіх українських політв'язнів. Затримали протестувальників, зокрема, за те, що ті начебто мали при собі газовий балончик, або відмовлялися показати поліції свій паспорт. Олег Сінцов голодує з 14 травня цього року. Днями він написав російській правозахисниці Зої Світовій. Про це вона розповіла на своїй сторінці у Фейсбуці. У листі український режисер подякував усім, хто його підтримує, і висловив сподівання на своє звільнення.
В Одесі обирають запобіжний захід підозрюваним у замаху на вбивство активіста Олега Михайлика. Судове засідання щойно почалося у Київському райсуді. Нагадаю, 22 вересня у правозахисника стріляли біля його будинку. Куля влучила чоловікові у груди, на щастя, він вижив. Потерпілий ще досі у лікарні, але його стан покращується. У замаху підозрюють 3 громадян Грузії. Їх затримали ще 25 вересня. Прокуратура проситиме для зловмисників тримання під вартою до закінчення слідства без права вийти під заставу. Уночі в столиці горів Мінський ринок. Займання сталося в одній з торгівельних точок. Далі вогонь перекинувся на сусідні павільйони. Загалом охопив близько 200 квадратних метрів площі. Густий дим накрив майже всю оболонь. Була загроза, що в кіосках швидкого харчування вибухнуть газові балони. Тож рятувальники реагували оперативно. Щоб швидше вгамувати полум'я, вони виламували двері ларьків. Постраждалих немає. За словами працівників ринку, перед початком пожежі іскрився один із щитів електропроводки. Масове отруєння дітей у Рівненській області. На лікарняних ліжках опинилися 22 вихованці школи-інтернату і 2 дорослих. Усі подробиці дізнавалися мої колеги. Перші вихованці Мізицької школи-інтернату потрапили до інфекційного відділення районної лікарні ще 19 вересня. За кілька днів госпіталізованих було уже 10. До лікарні доставили і 2 працівників закладу – вихователя і кухаря. Всі дорослі працівники Мізицької школи-інтернату, діти там підопічні. У всіх хворих однакова симптоматика із скаргами на підвищення температури тіла, рідкі випорожнення, блювоту і біль в животі. 10-річна Даша на лікарняному ліжку вже 6-й день. Біля дитини чергує мама. Каже, після того, як дочка поскаржилася на біль в животі, їх викликали у школу. Забрали додому, не температура 39, впала в обморок. Ми визвали швидку. У сусідній палаті 11-річний Віталій. Його швидка забрала прямо зі школи. Хлопчику першому стало погано ще на ранковій зарядці. Я на сніданку був, на зарядці мене скрутило. Як скрутило? Клубком. Полежав в ізоляторі трохи. І забрали скоро. Температура під 40 була. Навчальний заклад відразу ж закрили. Усіх вихованців, а їх більше 200, відправили додому. Призупинили навчання. Викликали, повідомили батьків, діти були розібрані, все продезінфіковано. Карантину немає ніякого. У нас заклад для дітей з особливими освітніми потребами. Причиною отруєння вихованців і вчителів Мізицької школи-інтернату стала сальмонела. Це вже підтвердили лабораторно. Поки робили аналізи, кількість хворих зросла удвічі. Цей збудник ми виявили від хворих. Готові в сировині, це м'ясо сире охолоджене, а також на поверхнях, робочих поверхнях у харчоблоці. Обставини, що сприяли поширенню спалаху, це недотримання правил особистої гігієни та порушення санітарно-гігієнічних вимог при приготуванні, зберіганні продуктів. Через спалах інфекції усі навчальні спальні корпуси та їдальню продезінфікували. Зараз приміщення зачинені. Коли відновлять навчання, поки що невідомо. Іванна Ілліна, Сніжана Сидорук, новини телеканал Інтер, Рівненська область. В окупованій Макіївці через отруєння забрудненою водою до лікарні потрапили вже 43 людини. Про це повідомив представник українського омбудсмена Павло Лисянський. За його словами, в місті стався збій у системі дезінфекції питної води. Усі постраждалі з однаковими симптомами – біль у животі, лихоманка, температура. Є тяжкі випадки інтоксикації та зневоднення. Окупаційна влада масштаби отруєння приховує, а місцеві жителі скаржаться, що вода з кранів смердить хімією та ліками. Від сьогодні в Україні почали діяти нові штрафи за порушення правил дорожнього руху. Деякі з них зросли аж у 20 разів. За що кермувальників зобов'яжуть платити більше, розповість Юлія Касян. Карати водіїв-правопорушників насамперед будуть грошима. За перевищення швидкості штрафуватимуть майже на 3,5 тисячі гривень. Таку ж суму сплатить водій, який утік з місця ДТП. За кермування без права або з документом невідповідної категорії штраф сягатиме понад 10 тисяч гривень. За повторне порушення – у 4 більше. Водіїв позбавлених прав, яких все ж таки впіймали за кермом, зобов'яжуть сплатити більше 20 тисяч. У столиці і водії, і пішоходи підвищення штрафів схвалюють.
мабуть, одна з небагатьох. Я згідна з тим, що потрібно підвищувати штрафи. Водій буде задумуватися над тим, що він робить на дорозі. Утім, на думку експертів, від збільшення суми покарання порушників менше не стане. Невже людина перевищує швидкість через те, що штраф малий? Ні, людина перевищує швидкість через те, що вона сподівається, що вона не сплатить жодної гривні. Головне, щоб відповідальність за порушення була невідворотна. Каратимуть і за неналежне паркування. Не тільки за несплачене, а й за неправильне. Штрафи сягнуть від 100 до 1700 гривень. Однак столичні водії кажуть, у Києві не вистачає місця, аби паркуватися за усіма правилами. Звичайно. На жаль, звичайно. А чому? Тому що немає місця і на парковках, які платні, все зайнято. І немає місця, тому приходиться паркуватися де-інде. Відтепер і ловити порушників стане легше. Новий закон дає змогу штрафувати людей навіть тоді за порушення, коли їх немає на місці. Постанови про штраф патрульні залишатимуть під склом. Розрахуватися на місці не вийде лише через банк. І ще одне нововведення – з'являться муніципальні паркувальні інспектори. Вони, як і копи, матимуть право фіксувати правопорушення, а в разі необхідності викликати евакуатор. У нас ціль, задача – ні з 27-го числа не почати евакуювати машини, штрафувати всіх підряд. Ми говоримо о предупредительних мірах, о тому, щоб постепенно, поетапно людей предупредити, що ми вже маємо право це робити. 50% знижки отримає водій, який поспішить сплатити штраф упродовж 10 днів. Натомість просрочений платіж щомісяця зростатиме удвічі. Юлія Касян, Геннадія Нікеєнко, новини, телеканал «Інтер». Пішохідна зебра у візерунках. У центрі Хмельницького комунальники креативно попрацювали над переходом. Чорні лінії дорожньої розмітки замінили на червоні, а на них за допомогою трафаретів нанесли білий орнамент. Здалеку він нагадує вишитий рушник. Крім того, композиція містить елементи бренду міста – схрещені стріли, які символізують перетин шляхів. Такий сюрприз комунальники приготували хмельничанам до Дня міста. Його відзначатимуть цими днями. Абсолютно недорогий, тут пішло буквально кілька кілограм фарби стандартної, і не те, що недорого, тут абсолютно недорого, це буквально обійшлось там пару сотень гривень для того, щоб цей пішохідний перехід зробити. Я думаю, що це і додасть трошки уваги самим пішоходам, які часто тут порушують правила дорожнього руху і переходять дорогу на червоне світло. Вчитися не тільки за партами, а й на майбутніх робочих місцях, а ще мати гарантоване працевлаштування. Цю мрію кожного студента може втілити система дуальної освіти. Наразі Кабінет міністрів готує законодавчу базу для її впровадження. Тим часом деякі навчальні заклади вже успішно практикують елементи такого навчання. Подробиці в матеріалі Ольги Клюєвої. Перевіряємо її, тобто, щоб не було помилок, тому що помилки в управляючій програмі можуть призвести до критичних наслідків. Відповідальність за результат – це головне, чого навчився студент Дмитро Глущенко на виробництві. Хлопець здобуває інженерний фах у коледжі Центрально-Українського технічного університету і вже переконався, скільки не вивчає теорію, досвід – найкращий учитель. Лише з теорією таку складну професію опанувати неможливо, тому що є багато нюансів. У кожного підприємства є свої вимоги. Тобто я працював і на гідросилі, і на радії, і у всіх свої вимоги. Співпраця навчальних закладів та підприємств, яким потрібні фахівці, в Україні лише починає налагоджуватись. Більшість вітчизняних роботодавців, хоча й скаржаться на брак кваліфікованих кадрів, не готові повноцінно навчати студентів на своїх підприємствах. Дуже часто, коли студенти приходять на практику, їх там використовують, там принесе каву дівчинку чи хлопчику, піде там, поможе щось розгрузити і так далі, і так далі. Коли підприємства будуть знати, що вони дістають потенціал, інтелектуальний потенціал, який ще не все вміє, але який ми в перспективі візьмемо на роботу і буде платити за це гроші, то він вже буде давати роботу відповідної кваліфікації. За словами міністра освіти, майже 60% навчального обладнання в Україні морально застаріле, тому його використання критично не встигає за розвитком технологій. Не секрет, що і в системі професійно-технічної освіти, і в системі вищої освіти через брак грошей ми маємо застаріле обладнання, застарілі лабораторії, промислові підприємства і так далі можуть підключити свої ресурси. Інженерний коледж Центрально-Українського технічного університету вже зараз має успішний досвід співпраці з підприємствами.
навчальний заклад бере на себе частину теоретичної підготовки і базову практичну, і вже закріплення навичок, компетенцій і вмінь безпосередньо на виробництві. Тобто в даній ситуації зацікавлені дві сторони. Як результат, випускники цього навчального закладу майже не мають проблем з працевлаштуванням, а підприємства отримують кваліфікованих фахівців, яких не треба перевчати. Цей позитивний досвід збираються використати для подальшого розвитку дуальної освіти по всій Україні. Ольга Клюєва, Даніель Косаковський, новини телеканал Інтер. Щорічний освітній фестиваль стартував напередодні у столиці. Школярі в ігровій формі вивчали різні сфери науки, обговорювали нові напрямки освіти та приміряли на себе майбутні професії. Катерина Сривкова розкаже більше. Побачити під мікроскопом насіння різних рослин, спробувати себе у ролі археолога, лікаря, мультиплікатора або дослідника та поринути у творчість разом із вчителями та батьками – усе це організували спеціально для школярів. Орієнтувалися на учнів початкової та середньої школи, щоб викликати у дітей інтерес до навчання. Мета фестивалю – це, напевно, через гру показати, які є цікаві речі навкруги, зацікавити їх в освіті, в навчанні, пізнанні чогось нового і робити це якось ненав'язливо. Долучилися до заходу 26 музеїв з усієї України та один зоопарк. Правило, що я потрогав змію, ну не потрогав тараканів американських. І потрогали больших опарышей і маленьких опарышей. Опарыши мене друг заставив, звісно. І тут навіть є речі, які діти нічого ще не робили. Я, наприклад, сам зробив блокнот. Підлітки теж були зайняті. Колективно обговорювали освітні реформи та ділилися ідеями, як удосконалити і осучаснити школу. Ми хочемо, щоб вони навчилися добре аргументувати свою думку, щоб вони навчилися дебатувати, щоб вони розвивали свої soft skills, тому що це дуже важлива частина їхнього майбутнього життя. Нужно собирать мнение учеников в первую очередь и учителей, так как они знают в этой сфере то, чего не знают многие другие. Было бы круто, чтобы мы все учились выражать свои мысли, комуніцировать і іменно з помощью дебатів це достигається. Марк Ревелс та Брендан Джеймісон уже понад 15 років створюють скульптури з різних матеріалів. До Києва приїхали з далекої Ірландії, щоб через творчість висловити свою любов до України. Цю інсталяцію робили майже тиждень. Це великий водоспад. Тут 31 тисяча паперових рулонів. Ця робота присвячена пам'яті тих, хто загинув у війні на сході України. Це не наче водоспад світлих надій. Жовтий колір символізує оптимізм, як сонячне сяйво. Такий захід проводять вже четвертий рік поспіль та планують продовжувати щороку. Катерина Сривкова, Вадим Ривун. Новини телеканал Інтер. Руслана Боширова, якого Лондон підозрює в отруєнні Скрипалів, насправді звати Анатолій Чепига. Він має військову освіту та працював на ГРУ. Таке з'ясувала міжнародна команда журналістів-розслідувачів Bellingcat. У їхньому дослідженні зазначено, що у 2014 році Путін нагородив Чепигу відзнакою за проведення миротворчої місії. Розслідувачі припускають, що йдеться про території окупованого Донецька та Луганська. Адже в Чечні воєнних дій тоді не було і в Сирію військових ще не відправляли. В Італії в регіоні Тоскана палають ліси. Понад 700 жителів евакуювали. У Пізі закрили аеропорт. Багато туристів виїжджають з регіону на авто. На боротьбу з вогнем спорядили 180 пожежних бригад і 30 одиниць спецтехніки. Рятувальникам заважає сильний вітер. Зайнялося в понеділок увечері на схилах гір. Місцева влада підозрює, що це був підпал. Філіппінець Кікс Мендіола розробив машину для польотів у час пік. Вона схожа на великий дрон, злітає у повітря за допомогою гвинтів. Але, на відміну від безпілотника, вміщує одну людину. Цей літальний апарат підіймається на висоту 6 метрів і розгоняється до 60 кілометрів на годину. Розробник каже, створив його, щоб швидше долати затори. Винахід уже зацікавив австралійську компанію. Вона планує запустити його в масове виробництво.
Агенція НАСА знайшла марсохід Opportunity. Учені виявили його на знімку космічної станції. Марсохід не виходив на зв'язок понад 2 місяці. Учені припускають, батарея апарату розрядилася через піщану бурю. Нині науковці кілька разів на день надсилають на нього радіосигнали. Якщо за 1,5 місяці марсохід не відповість, це означатиме, що його електроніка пошкоджена. Такі новини на цю годину. Більше розкажу вам вже о 17:40. Тоді побачимося. Гарного дня.